5 червня у селі Вільхівчик Вільховецької ОТГ відбулося урочисте відкриття амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Ще 4 роки тому тут не було амбулаторії, а на місці новобудови було звичайне поле, яке належало школі. Амбулаторії сучасні, комфортні. Як я вже казав, що це ознака цивілізованої держави. Держава, в якій ми заслуговуємо, вся громада заслуговує на якісні послуги, як освіти, так і медичних послуг. В середньому типовий проєкт, який будувався в Бренбуку, але саме тут Вільховецька громада трохи його перескоригувала. Значить, маємо 2 поверхи. В принципі, в ту суму, яка була започаткована, запроєктована і передбачена кошторисом, вони вклались. Загалом вартість будівництва склала понад 12 мільйонів, 10 із яких виділені з місцевого бюджету, решта за рахунок субвенцій з державного бюджету для розвитку системи охорони здоров'я у сільській місцевості. У суму не тільки вклалися, але й надбудували цим коштом 2-й поверх. Ми розпочали це будівництво у 2016 році за рахунок коштів місцевого бюджету, потім ми були включені в державну програму розвитку сільської медицини. І от зараз прийшли на завершення до неї, ми нам виділили також кошти на придбання медичних автомобілів. І такий проєкт у гірському населеному пункті вже починає функціонувати, буде денний стаціонар, як ми вже говорили з Олексієм Геннадійовичем, можливості відкриття дитячого садка на 2-му поверсі, це можливо таке. Місцеві кажуть, це велика подія для села, адже всі заслуговують на сучасні, комфортні умови лікування. Нормально. Все подобається? Хорошо. Зараз все це як на високому рівні. Ну, поки що не все, ще буде краще. Дуже гарно, дуже дякуємо всім, хто участвував у цих постройці. Михайло Цірик та Олексій Петров також обговорили питання розширення функціональності будівлі амбулаторії. Серед ідей – створити віддалене робоче місце ЦНАПу та 2 групи дитячого садка, для якого очільник області одразу ж дав доручення надати перелік необхідного інвентарю.